Агрономічні й економічні знання – запорука раціонального ведення фермерського господарства Ірину Євгеном Парасочками з села Сокулівка Запорізького району. Вони вирощують квіти, цукрову кукурудзу, овочі, пшеницю й горох, мають кур, кіз і свиней. До 24 лютого цього року родина фермерів ввела свій бізнес за чітким планом. У нас був цикл такий, тобто з января місяця. У нас там був такий цикл. Січня ми займаємось квітами, у червні ми це закінчуємо, продаємо все. Через потепління клімату ми дійшли висновку, що картоплю треба висаджувати в другому обороті. У першому вона ніяк не росте. Кукурудзу цукрову ми також вирощували в другу посадку, тому що не можемо в ранній кукурудзі випередити Васильівку і всі інші села, які південніші. Вони раніше висаджують, і ми не можемо їх випередити. Соответственно, ми їх не можемо опередити. На цьому участку у нас ростуть. На цій ділянці у нас ростуть огірки. В невеликій кількості, але дуже врожайні, дуже смачні. Щороку на цій ділянці ми висаджували хризантеми. Ось маточники залишились. Цього року не ризикнули висаджувати. Посадили помідори. Ця ділянка. Ми вирощували м'яту. До 2014 року ми її здавали в Крим, у Сімферополь. Війна 2014 року завадила. До цього року знайшли закупника в Сумах. У цьому році в Сумах їх розбомбили, тому лікарські трави залишились незатребуваними. Переключаємось потихеньку. Понасаджували овочі. Основна продукція – це картопля літньої посадки. Вона буде добре зберігатися для продажу взимку і навесні. Для продажу зимою і весною. Для фермерської родини важливо чітко розуміти і визначити, що, як і скільки вирощувати у своєму господарстві в умовах війни, аби мати з цього прибуток. Проблема в тому, що в принципі всі наші клієнти, які покупали. Проблема в тому, що всі наші клієнти, які купували квіти, в основному виїхали. Багато людей приїхало, їх квіти не цікавлять. Ми вирішили, що картопля, буряк та інші овочі важливіші за квіти і не дуже ними займались. 15 соток буряка червоного посіяли. Це те, що ми реально можемо продати. Сказали, що треба сіяти, тому що всі жовчеві райони випали. Всі ж овочні райони відпали. Одні проблеми фермери змогли вирішити, інші прорахувати наперед було неможливо. Це подорожчання пального, падіння закупівельних цін на зернові, брак приміщень для зберігання збіжжя, зміна ситуації щодо дрібної торгівлі, говорить Ірина Парасочка. 4 гектара було гороха, остальне – пшениця. Було 4 гектари гороху, усе інше – пшениця і трішки овочів. Для того, щоб заплатити за комбайн, скосити, орієнтовно треба 40 тисяч. Тому домовились із сусідом-фермером, ми віддаємо йому горох, а він нам косить пшеницю, тому що все це дуже дорого. Для того, аби відвести на ринок, треба 300 гривень, на солярку треба 300 гривень, на ринок і назад. А ці ж 300 гривень треба звідки взяти? Відповідно, треба на 300 гривень огірків продати. А якщо не продав? І думаєш, їхати чи ні. Скрізь перекупники. На ринках усі місця, які прохідні, скрізь перекупники. Якщо відділяють місця, то десь біля туалету, куди майже ніхто не доходить. Там взагалі ніхто не ходить. Господарства подібні до свого. Євген Парасочка називає маленькими компенсаторами, які можуть підстрахувати країну в скрутні часи. Але і держава, на його думку, також має підтримувати маленький фермерський бізнес. Допомога тільки, мабуть, фінансами. Щоб солярка була, щоб насіння було, щоб виробництво було. А там уже в залежності від кількості грошей, кількості землі. Давати треба вудку, а не давати рибу. Можливість є, може десь податок зняти, може десь якісь нюанси маленькі. Трошки дихнуть. І ще таке, великі завжди давлять дрібних. Палілочка. Полилочка. Усе це користь. І робота в городі, і фітнес безоплатний. Для чого зайві гроші платить? Ось за день можна обробляти пів гектара. Це виробництво Мелітопольського заводу. Не знаю, мабуть, уже там орки, танки стоять. Річ класна. Дві полилки, гектар обробляємо вручну. Мотоблок, полилка. Удвох – запросто. Це щодо питання виживання в цей час. По вопросу виживання, скажімо, в це час.